Отже, до нашого ефіру долучається Тетяна Хонич, вихователька дитячого садочку. Доброго ранку. В першу чергу хочемо привітати вас зі святом. Дякую. Це сьогодні ваш день, ваше свято. І перше питання, воно начебто логічне і традиційне, я не можу його не запитати. Чому ви вирішили стати вихователькою? Як ви потрапили в свою професію? Чи мріяли ви взагалі про таку професію? Чи так просто хірургом бути, наприклад? Так. Знаєте, я ще в шкільні роки дуже полюбляла грати з дітьми, доглядати їх, піклуватися саме про маленьких дітей. Хоча так сталося, що сама я в дошкільний навчальний заклад в дитинстві не ходила. І ось, вже закінчивши школу, я вирішила спробувати себе і вступила до нашого університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. І ось, навчаючись вже в університеті, ми проходили там практику, направляли нас. І я була на практиці, так складалося завжди, саме в першому дитячому садочку «Північне сяйво». І на третьому курсі вже мені запропонували роботу. Я зрозуміла, що це, мабуть, все ж таки моє, що професію я обрала правильно. Мені вдавалося все легко, з дітьми мені дуже подобалося. І ось після третього курсу я вже пішла працювати. Ну і на сьогоднішній день працюю там же. Вже 11 років. Ну, взагалі, професія вихователя, вона така дуже бурхлива, я б сказала, і вихователь поєднує одразу декілька професій, так? Бо потрібно бути і театралом, так? Ким ще? Це людина, яка повинна бути емоційною, креативною, комунікабельною. Це обов'язково артистична людина. І найголовніше, це людина, яка любить дітей. Так, безумовно. Я думаю, що без любові не можна, але от ми батьки, теж любимо своїх дітей, і вона у нас одна, наприклад, там, ну, дві, і ми інколи не справляємося. Як, коли їх там 20-30, я б, напевно, зійшла б з глузду. Розкажіть про це. Як завоювати авторитет з такою малечею? Ну, що стосується мене, моєї групи, я дітям завжди говорю, що наш колектив, наша група – це одна велика родина. І, як всі знають, родина – це люди, які один одного поважають, цінують, допомагають один одному. І обов'язково в цій родині є якісь конкретні правила, яких треба дотримуватись, порушувати не можна. Тому що ми знаємо, якщо правила не дотримуватись і порушувати, ніякої ні дисципліни, нічого не буде. І ось, знаєте, так, мабуть, своєю, можливо, щирістю до дітей. Вони знають, що якщо вони прийшли, да, то необхідно і привітатися, і не можна ображати один одного, так як ми це обговорюємо з ними. І вони дотримуються цих правил. І, можливо, треба і батькам більше про це говорити, щоб, якщо є правила, щоб самі батьки їх навіть не порушували. Наприклад, якщо треба зібрати іграшки, то їх треба зібрати, не треба їх відкладати на потім. Тому так ці правила і порушуються, і не буде ніякої дисципліни, скажімо так. Так, взаємозв'язок між батьками і вихователями завжди має бути. Так, це обов'язково. Чи правда, що вихователь більше знає про батьків, ніж вони самі про себе знають? Звичайно. І про дітей, напевно, так само, так? Так, вони, знаєте, з дітьми ніколи не буває сумно. Вони кожного дня трапляються багато різних цікавих ситуацій. Ну, наприклад, який такий курйозний, класний, смішний якийсь такий випадок? Можете нам розказати, який траплявся з вами? Я знаю, що їх був 1001, напевно, але все ж таки. Ну, знаєте, їх дуже багато, але мабуть, ці різні ситуації трапляються кожного дня, цікаві. Діти, вони дуже щирі, і приходячи в садочок, спілкуючись з ними кожного дня, вони мені розповідають про цікаві випадки, які стаються з ними вдома. Вони розповідають про відносини тата з мамою. Тому ми дійсно копіюють, знаємо поведінку, про, так, про сім'ю кожного із вихованця багато.
візьміть до уваги ці батьки, тому що вихователь дійсно буде знати про вас. Багато ситуацій вони розповідають по секрету, тому я думаю, я не можу їх озвучувати. Ну, да, ми не будемо цього вимагати, тому що дитячий секрет, його треба зберігати. Так. Ну от я бачу, як у вас горять очі, що ви дійсно любите свою професію, я з вами знайома, я була у вас в дитячому садочку, але чи були такі моменти, коли щось не вдавалося і хотілося от полишити цю професію, щось змінити в своєму житті? Чи ні? Чи не було такого? Ну, прям, щоб сильно, кардинально змінити, ні, не було. Ми всі люди, і да, у всіх буває і поганий настрій зранку, можливо, накоплюється багато роботи. Вихователя, мабуть, немає права навіть, щоб зранку так. Поганий настрій але, показати але, це ну, дітям. Ми ж всі люди, да, так, і буває, так. Що якщо ти йдеш навіть з поганим настроєм, але коли ти приходиш, і дивися в ці щирі очі дітей, які горять і які завжди чекають тебе, то весь якийсь поганий настрій, все погане, воно наче щезає вмить. І знаєте, я дуже задоволена, що я працюю саме з дітьми. Так, які питання, круто. Мабуть, найчастіше задають батьки, можливо, які питання не стосуються компетенції, скажімо так, вихователя, але все ж таки батьки з ними звертаються? Ну, найчастіше це, звичайно, їхня поведінка. Я... Батьків? Батьків. Батьки. Я вмію заплутати. Батьки задають запитання саме з приводу їхньої поведінки. Тому що буває дуже часто, що дитина... Наприклад, вдома не слухається, да, а в садочку вона взагалі зразкова дитина. Буває, звісно, навпаки. І ми з кожним окремо проводимо якісь бесіди, консультації і щось радимо. Так. А от які б ви дали поради тим, хто буде вступати в вуз, хто хоче бути вихователем? От якими треба бути якостями наділеними? От щось є таке особливе, що має мати кожен вихователь? Чи будь-хто може ним стати? Ви вже працюєте 11 років, я думаю, ви зараз фахово надасте відповідь на це питання. Я, можливо, знову повторюся, але... Вихователем повинен працювати і має йти працювати тільки та людина, яка дійсно любить людей, дітей, яка поважає їхню особистість, яка готова підтримати. Знаєте, всього іншого можна навчитися. Можна навчитися писати конспекти, плани і все таке інше. Але от любити дітей – це найголовніше. І щоб вони, ну може зараз і грубо скажу, щоб не дратували. Тому так. Що є різна поведінка, і начебто любимо дітей, але їх там 20-30, і інколи вони можуть дратувати своєю поведінкою. От я думаю, що це одне з найголовніших. Та, ну, ось таке. Так, це в людині ще повинно бути терпіння величезне. Так, це терпіння колосальне. Я от просто вклоняюся дійсно перед, ну, вихователями. Я не знаю, як вам це вдається. Дійсно любов, це дійсно талант. От, ну, треба мати талант бути вихователем. А який він сучасний вихователь? На вашу думку. Сучасний вихователь – це людина активна, тому що діти зараз також дуже активні. Гіперактивні. Так. Це, як і казала, це комунікабельна людина, це артистична людина. Це людина, що немало важливо, яка знає і вміє, як підвищити свій професійний рівень. Це людина, яка повинна і вміти багато робити зараз своїми руками. Так, mm-hmm. Щоб допомагати. Так, тому що ми зараз дуже багато робимо і різного дидактичного забезпечення, так, для проведення наших занять. Ну от ви навчаєте дітей, виховуєте їх, а чого саме ви навчаєте своїх дітей? От приходите додому і розумієте, що сьогодні у маленької там Анічки я навчилась такого. Знаєте, ви правильно говорите зараз, так. Що, моя робота цікава тим, що не тільки я їх навчаю, да, чомусь нового, цікавого, але й сама в них кожен день чогось навчаюсь. Від них я навчаюсь, можливо, радіти якісь ситуації, які дорослі не можуть радіти. З ними завжди ось якось щиро це все відбувається. Я від них кожного дня, наприклад, дізнаюся про якихось нових героїв мультфільмів. Вони мені розповідають про якісь нові комп'ютерні ігри, які вони зараз дуже люблять. Це в них, мабуть... Це дошкільнята. Так, так. Це вже... Такі вони дуже розвинені зараз. Наприклад, я дізнаюсь про нових популярних іграшок, яких зараз дуже багато.
У нас є такий обмін, що не тільки я їм віддаю, але і їх заряджаєте цією енергією, так, відчуваєте себе ще більш, скажімо так, більш дитячою чи що. З цією професією можна поринути в своє дитинство, скажімо так. Так, і щодня в ньому бути, не виходити з ньому. Чого нам так не вистачає? Ми щиро вам дякуємо. Тетяна Холенш, вихователька, була у нас в гостях. І от може ви там щось не бачите, а я от сиджу навпроти з Оленою і бачу, що у цієї виховательки горять очі. І оця любов до дітей, вона настільки енергетично відчувається, що от саме такому сучасному вихователю можна довірити своїх дітей і своє майбутнє. Ми вам дякуємо, ще раз вітаємо вас. Дякую.